В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Миколаївські правоохоронці продовжують боротьбу з нелегальними мігрантами в рамках загальнодержавної профілактичної операції «Мігрант». Цими вихідними поліцейські виявили у селі Коблеве 16 іноземців, які порушили міграційне законодавство. На Чорноморському узбережжі поліцейські виявили 3 громадян Азербайджану, 1 Туреччини, 2 Туркменістану, 6 Конго, 1 Гана та 3 Нігерії. Вони працевлаштувалися кухарями у кафе, продавцями на місцевому ринку, перукарями, не маючи на це спеціальних дозволів. Серед них і студенти, які приїхали підзаробити на літніх канікулах. Іноземців притягнуто до адміністративної відповідальності. До Державної міграційної служби в Миколаївській області поліцейські направили подання щодо скорочення строків перебування в Україні та примусового повернення зазначеним іноземцям. Також відносно роботодавця склали протокол: порушення порядку працевлаштування, прийняття на навчання, надання житла, реєстрації іноземців та осіб без громадянства та оформлення для них документів. Загальна сума штрафів склала 28 900 гривень. У Миколаєві відзначили День археолога. Миколаївці запросили на екскурсію на городище Дикий сад. Таке святкування тут відбувається вдруге. На городищі Дикий сад ще працюють археологи. Поки що тут порожньо. Люди поступово збираються. Давнє місто готується прийняти учасників Дня археологів. У цьому році я вважаю справжній прорив. Ми розчистили ту територію, яку, в принципі, без фінансування ніколи б не розчистили. І загалом в цьому сезоні ми відкрили низку нових об'єктів. Ми будемо ще продовжувати. Ще увесь серпень і вересень будуть тривати дослідження. Я гадаю, будуть ще нові відкриття. Але нам вдалось головне. Ми, як вважаю, зробили Дикий сад презентабельним. Тобто вже видно, що це йдуть розкопки, що це давнє городище. На такій ось великій площі. Зараз видно 1,5 гектара, відкрито 1,5 гектара. І це саме ті 1,5 гектара, які в перспективі, я сподіваюся, в найближчому стануть музейним об'єктом. Тобто ще тут потрібно багато зробити. Але сьогодні вже можна ходити вулицями Дикого саду, можна бачити фундаменти будівель, можна бачити відкритий рів, фундамент мосту, фундаменти кладок, облаштування житла, облаштування усього городища. Першу знахідку на території Дикого саду 91 рік тому зробив Феодосій Камінський. Так, в центрі сучасного міста було відкрито поселення бронзового віку. Серед знаходок, артефактів, це в цьому році бронзові предмети, 2 бронзових шила, бронзові ножі. Серед знахідок артефактів – це в цьому році бронзові предмети, 2 бронзових шила, бронзові ножі. Дуже унікальний фрагмент булави кам'яної із базальта, які в черговий раз доводять, що тут був центр виробництва і бронзового литва, і косторізної, і гончарної майстерності. Денис Бондаренко вивчає Ольвійську хору. На розкопках допомагають учні шкіл. Тут немного представлені зліва від нас матеріали, деякі з розкопок цього сезону. Тут трохи представлені зліва від нас матеріали деякі з розкопок цього сезону. Дитяча археологічна школа проводиться з 2007 року. Проводиться вона Миколаївським обласним центром краєзнавства і туризму і екскурсій учнівської молоді. За його фінансової підтримки. І за цей час школу вже пройшло понад 200 дітей з області і міста Миколаєва. На сьогодні основною базою цієї школи став античний пам'ятник «Вікторівка-1». Він відноситься до найбільш ранньої епохи грецької колонізації нашого північного причорномор'я. У вітринах антична кераміка. Далі майстер-клас кераміста Олексія Байбородіна. Глина ця наша, миколаївська глей. Це, звичайно, у мене формочки зроблені з малюнків скіфосарматів. Прикраси, зброї, там, одягу. Бронзові або тиснені, золоті якісь штучки. Я їх просто взяв, вибачте, і виліпив, і зробив формочки, які можна тепер з глини робити. Учасники свята спостерігають, як археологи розкопують господарчу яму. Приходиться куби, взяти кубов, перевернути, щоб треба знайти. А чуть правее и на север красный флажок, древняя игра. Мы нашли астрагали. Грають в цю гру з допомогою кісточок тварин. Намагаються однією кісточкою вибити іншу. Свято тривало до 10-ї години вечора. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Христофорівському лісі Баштанського району відбувся всеукраїнський байкерський фестиваль «Чупакабра». Захід організували у форматі мотопікніку. На мотопікнік приїхали 54 байкера. Серед них 28-річний Дмитро Бутенко з Баштанки. Чоловік їздить на Мінську, керує мотоциклом 3 роки, подорожує. З жінкою вже минулого року зробили 2 невеликі мотоподорожі по області. Відвідали, є таке урочище монастирище, це вже ми аж виїхали в Кіровоградську область, виявилось в кінці. Дуже гарні краї в сторону Софіївського водосховища. Потім восени відвідали Нову Каховку, Херсонську область. Тобто, і залишились дуже задоволеними і здивованими, що навіть на старому, найдешевшому, найслабкішому, можна сказати, байку серед нашого ряду, що є в Україні і старих, і нових, можна якби досить непогано подорожувати по області та в сусідній області. Байкер розповів, чому брав саме мотоцикл. Це таке щось захоплююче, заманююче, це взаємодія така з механізмом, але ти відчуваєш, що ця залізяка, вона і залізяка, але в ній є щось більше, якби. Ти його відчуваєш, ти його хвалиш, дякуєш йому, що він тебе довіз, не підвів. Співорганізатори фестивалю – громадська організація «Христофорівці». Голова Лариса Хруставка розповіла, чому брали саме Христофорівський ліс. Сам ліс, він історичний, тому що у нас у Христофорівці є музей, який є кімната приурочена Миколі Миколайовичу Аркасу. Це аматор, це людина, яка багато зробила ще в той час, в 17 столітті, для України. І ось, зокрема, це він насадив, уже почав, як початок цього лісу дав. Ось там у глибині лісу є Аркасове джерельце. Там, до речі, дуже гарна джерельна вода. Мотопікніки «Чупакабра» 7 років поспіль влаштовували на місцевому рівні. Цьогоріч захід вперше вийшов на всеукраїнський рівень. Фестиваль вперше був проведений в 2010 році силами місцевих хлопців-байкерів. Потім цю ідею підхопили ми, баштанські мотоциклісти, ось, і почали його розвивати потихеньку. В цьому році вже більш серйозна підготовка проведена. Ви бачите, сцена хороша, апаратура, музиканти гідні. Тобто він розвивається потроху. Для байкерів влаштували мотоконкурси. І так, конкурс у нас изысканный. Нужно быть очень аккуратным человеком, чтобы хорошо с ним справиться. Итак, у нас будут в каждом заезде участвовать по 2 байкера. Вот поднимите вверх то, что у вас есть. Это вот такие вот деревянные ложки. Наши участники первые готовы? Готовы. Итак, сейчас едут только те, у кого шарики есть. Ну, зато посмотрим. Останется шарик, останется. Ну вот, собственно, вот у нас шарик. У конкурсі на найголосніше ревіння мотору переміг 36-річний миколаївець Олександр Бойченко. Байкер жартує, народився на мотоциклі. Я в байк-культурі з народження. У мене мама при Союзі займалася мотокросом. І на 7-му місяці вагітності вона поїхала на союзні змагання, поки батько був на роботі. Тому я, в принципі, народжений був на мотоциклі. У 16 років мені батько подарував, як і обіцяв, якщо народиться перший син, він подарує мені яву чорного кольору. У Союзі яви тільки червоні були, а в Чехії вони були різних кольорів, продавалися. І батько, як і обіцяв, якщо народиться перший син, на 16 років подарую йому чорну яву. На 16 років він подарував мені чорну яву. Перший мотоцикл, який з'явився у мене. Розважали публіку рок-гурти Freedom, You Peppers та Beast Area Cover. Організатори планують зробити фестиваль міжнародним. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину це всі новини. Зустрінемось у цій студії вже о 17:00. До зустрічі і гарного вам дня!